Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Кабінету міністрів України. Сьогодні Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки. Після повномасштабного російського вторгнення Україна перетворилась на найбільш забруднену мінами, бомбами та снарядами країну Європи. Вибухонебезпечними предметами всіяно близько 174 тисяч квадратних кілометрів нашої землі. Це як половина території Японії, півтори Греції чи дві площі Австрії. Росія продовжує вбивати навіть після того, як ми виганяємо їх зі своїх територій. Залишає по собі смертоносний спадок. Лише за останній місяць на російських мінах підірвалося 724 людини. З них 226, на жаль, загинули. Багато родючих українських земель непридатні для обробки. Вони небезпечні для фермерів. Натомість врожаї з цих земель могли б нагодувати понад 80 мільйонів людей в цілому світі. Особливо в країнах, що потерпають від голоду. Україні потрібне швидке та ретельне гуманітарне розмінування територій. З огляду на масштаб робіт, уряд визначив таке розмінування одним з п'яти ключових пріоритетів швидкого відновлення. Ми вже сформували нормативно-правову базу, активізували роботу Національного органу з питань протимінної діяльності, створили міжвідомчу робочу групу з питань гуманітарного розмінування, затвердили план розмінування понад 470 тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення в 9 регіонах України. Працюють майже 350 груп розмінування із залученням українських та іноземних спеціалістів. Знешкодили близько 320 тисяч вибухонебезпечних предметів. Миколаївщина стала першим регіоном, де розпочалося гуманітарне розмінування сільськогосподарських земель. Прямо зараз по всій країні відбувається посівна. Друга посівна під час Великої війни. Аграрії в усіх регіонах посіяли більше 500 тисяч гектарів. Найбільше на Тернопільщині, Вінниччині та Хмельниччині. Загалом сподіваємося засіяти цьогоріч майже 13 мільйонів гектарів. Тому всі роботи щодо розмінування і допомоги нашим аграріям – це пріоритет. Вдячні всім нашим та іноземним піротехнікам, які щодня розміновують українську землю. Це боротьба за майбутнє України і ваш внесок надзвичайно важливий. Водночас розуміємо, що мусимо змінити темпи розмінування, тому уряд України починає реалізацію нової державної політики у цій галузі. Її ключові елементи – оновлення національних стандартів протимінної діяльності, ефективна державна програма розмінування з пріоритетами територій, створення ринку послуг із розмінування, конкуренція між операторами розмінування, залучення якнайбільшої кількості міжнародних операторів за допомогою фінансової підтримки наших партнерів, освітні та комунікаційні кампанії. Активне залучення інноваційних технологій в українських та міжнародних виробників є унікальна можливість протестувати нові технології та підтвердити їхні переваги та їх ефективність. Згідно із законом про протимінну діяльність та для того, аби краще скоординувати всю роботу в цій галузі, доручено створити окрему структуру Державний центр гуманітарного розмінування. Центр братиме участь у плануванні заходів протимінної діяльності та забезпечить роботу системи управління якістю розмінування. Звичайно, представники центру також будуть брати активну участь у співробітництві з нашими міжнародними партнерами. Така підтримка Україні дуже потрібна. Ми створюємо широку коаліцію країн, які допоможуть зробити так, щоб процес розмінування не тривав десятиліття. Першочергова потреба на цей рік – фінансові ресурси. За оцінкою Світового банку, повний комплекс робіт із гуманітарного розмінування буде коштувати 37,4 мільярдів доларів. Лише потреби на поточний рік сягають понад 397 мільйонів доларів. Вдячні всім, хто допомагає. Європейський Союз, США, Канада та Японія сьогодні є лідерами в підтримці гуманітарного розмінування. Залучено 16 мільйонів доларів міжнародної технічної допомоги, є попередні домовленості про іще 73 мільйона доларів. Закликаємо партнерів до активної взаємодії, зокрема перспективним є формат патронату країн G7 над замінованими українськими регіонами, адже гуманітарне розмінування сприятиме поверненню життя на деокуповані території і дозволить реалізовувати інші проекти відновлення, зокрема критичної та транспортної інфраструктури. Наостанок маємо важливу новину в питанні макрофінансової стабільності.
Цього тижня Міжнародний валютний фонд затвердив програму фінансування для України на 15,6 мільярдів доларів. Вчора перший транш у розмірі 2,7 мільярдів доларів вже надійшов до державного бюджету. Ці кошти одразу спрямуємо на фінансування пріоритетних видатків, зокрема пенсій, соціальних виплат, зарплат учителів та лікарів. Дякую партнерам за оперативність, незмінну солідарність з Україною та підтримку макрофінансової стабільності нашої держави. Єднаємо зусилля для перемоги і відновлення. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!